зараз, будь ласка, підтримайте оплесками нашого наступного спікера. Це Євгенія Єдинач, керівниця відділу із залучення талантів у «Київстар». Start yourself, «Київстар» – перший крок в сучасному бізнесі. Будь ласка. Добрий день, дуже дякую за запрошення. Мене звати Євгенія Єдинач, я керівник відділу залучення талантів компанії «Київстар». І перед тим, як ділитися нашим досвідом, як ми організовували стажування, я декілька цікавих фактів розкажу про «Київстар». Ви знаєте, що «Київстар» входить в топ-3 компаній телеком-операторів, але я скажу більше, ми займаємо перше місце як телеком-оператор. Наші 4 тисячі співробітників кожного дня піклуються про те, щоб в 27 мільйонів абонентів був якісний зв'язок і вони отримували якісний сервіс. Вже декілька років поспіль «Київстар» входить за рейтингами та дослідженням роботодавців до топ-10 найкращих компаній України. Можете, будь ласка, повернути презентацію? Дякую. Компанія піклується про добробут та щоб всім співробітникам класно та ефективно працювалось в компанії, тому ми відслідковуємо тренди і більше ніж або майже 70% співробітників працюють в компанії в гібридному режимі. Тобто у нас є можливість працювати як в офісі, так і на віддаленому режимі, в залежності від того, від потреби та навіть бажання самого співробітника. І наша сила, вона не тільки в гнучкості, а й в різноманітності. Як ви бачите, у нас в компанії добре уживаються та ефективно взаємодіють всі покоління. Єдине, що, можливо, потрібно трошечки вирівняти, це співвідношення чоловіки і жінки, але так, як ми телеком-компанія, технологічна компанія, все-таки більшість чоловіків в цій сфері, тому у нас така трошечки є нерівність. І далі вже безпосередньо до нашої теми, до організації програми стажування. Програма у нас існує вже 4 роки поспіль, і за ці 4 роки більше ніж 90 студентів мали можливість пройти стажування, і що класний результат, майже 50% цих студентів залишилося в компанії, зараз працюють уже в нашій команді. Яка ж цінність взагалі цього стажування для компанії і для стажера? Перш ніж переходити до цінності про «Київстар», хочу взагалі порадити перед тим, як запускати програму, вам самим з'ясувати для себе, з якою ціллю ми це робимо, чого ми хочемо досягти, яких результатів, що потім ми будемо робити з цими студентами, які пройшли класну практику, які себе зарекомендували і проявили. Ми ж для себе вбачаємо наступні цінності. Як соціально відповідальна компанія, ми допомагаємо амбітним студентам самореалізуватися. І для нас дуже важливо посіяти цей тренд серед роботодавців України, залучати молодь і показати, що це легко досить зробити, маючи і знаючи про інструменти, якими можна користуватися. Так як майже більше ніж 15% співробітників у нас молоді таланти, нам важливо, щоб про нас чули, знали, і ми були як компанія привабливі для студента. І ми намагаємось працевлаштувати всіх, або кого вийде, так, хто б матиме бажання в компанії, тому, звісно, наша компанія поповнюється молодими та вмотивованими талантами.
І яка ж цінність для стажера? Звісно, отримати практичний досвід, так як одним із ключових критеріїв для нас є наявність відповідного функціоналу, тобто не папери перекладають, так, наші стажери, а вони займаються реальними справами, реальними проєктами, виконують реальні задачі в компанії за тими напрямками, до яких ми їх залучили. Знання про діяльність сучасного бізнесу. Компанія «Київстар» досить велика і структура розгалуджена, тому як ніде в іншому місці у нас є на чому повчитися. І, звісно, це перший крок в кар'єрі – отримання першої роботи. Хто ж наш стажер? Який його профіль і кого саме ми запрошуємо пройти стажування? Незважаючи на дослідження, так, що більшість студентів шукають роботу якраз першого курсу, те, про що говорив Володимир, ми все-таки запрошуємо студентів з третього курсу і вище, бо, на жаль, ми не маємо там достатньо ресурсу, щоб починати зовсім-зовсім з нуля працювати із студентом. Але, в принципі, все можливо. Наше стажування продовжується 6 місяців, бо ми вивчили практики інших компаній і дійшли висновку, що 3 місяці – це досить мало, щоб занурити глибоко студента в бізнес, щоб він не тільки дізнався, а якісь певні навички прокачав, тому стажування у нас продовжується 6 місяців. Але в той же час були і деякі побоювання, я про них трошечки пізніше далі розповім. Наше стажування, воно платне, тобто всі стажери, яких ми залучили, вони отримують зарплатню. І якщо вони себе добре проявили, то вони навіть можуть отримати роботу на постійній основі. Плюс ми всіх стажерів з першого дня зараховуємо в штат компанії, і вони на рівні з усіма співробітниками отримують всі бенефіти, всі можливості, такі як навчання, проходження курсів. Вони все це отримують в компанії на рівні з іншими, як я вже сказала. Я свій виступ розділила на три частини. Це підготовка до програми, безпосередньо як проходить сама програма і що ми робимо по закінченню, як прощаємося з нашими стажерами або співпрацюємо далі. Основне і ключове – це потреба бізнесу. Ми орієнтуємося саме на це. Тому перед стартом стажування ми запускаємо на всю компанію опитування, кому потрібні стажери. І для нас є таких два ключових питання. По-перше, у кого є ці самі функціональні обов'язки для того, щоб нагрузити сповна, да, нашого студента. І по-друге, хто має можливість приділяти 1-2 години, це досить багато в силу загрузки менеджерів, 1-2 години для того, щоб вводити нашого студента в курс справи. Якщо, наприклад, у нас є функціональні обов'язки або у нас є потреба, але у нас немає часу, ми говоримо, давай наступного разу, не цей раз, тому що дуже важливо уділяти достатньо часу для введення в курс справи стажера. Далі наступний етап – це проведення піар-компанії, щоб якомога більше студентів дізналися про цю можливість і хто бажає нею скористалися. Ми використовуємо всі інструменти, починаючи з того, що наші співробітники діляться інформацією в своїх соціальних мережах, в своєму колі. Ми співпрацюємо з інститутами України, також вони діляться інформацією, плюси, використовуємо профільні студентські телеграм-канали, нашу Facebook-сторінку, LinkedIn-сторінку кар'єрні, також там оголошуємо про це. Ну і, звісно, сайти з пошуку роботи, там також ми піаримо свою компанію, своє стажування.
І, в принципі, наші результати, вони співпадають з тими результатами дослідження, про які говорив Володимир. Найбільше анкет, найбільше запиту у нас надходить саме з телеграм-каналів. І, наприклад, в цьому році ми отримали 705 анкет, і три такі ключові напрямки, які цікавили стажера, це були SMM, копірайтинг, це IT, у нас це IT плюс Big Data, і, якщо не помиляюсь, фінанси. Фінанси і піар. Це те, що цікаво було нашим студентам. Після, за 2-3 місяці до початку стажування, ми починаємо підготувати наших менторів або керівників, менеджерів. І ми проводимо ряд вебінарів і розповідаємо, як, в якому форматі буде проходити стажування, що потрібно робити, як спілкуватися з поколінням Z, що для них важливо, що для них цінно, щоб вони саме на цьому робили акцент. І розповідаємо про те, як дати фідбек, бо для покоління Z це важливо, про це також говорив Володимир, і як зробити цей фідбек, щоб він був розвиваючим, а не навпаки демотивуючим. В принципі, по цим напрямкам ми готуємо наших менеджерів. Після того, як зроблені всі попередні етапи, ми підходимо безпосередньо до уже етапу відбору. Додам, що коли ми піаримо і розповідаємо про можливість стажування, ми зразу в оголошенні додаємо лінк на Google форму для того, щоб кандидат зразу заповнив анкету, і ми її отримали, і вже далі могли розуміли так, що він хоче з нами співпрацювати. Як я вже зазначила, ми отримали 705 анкет. Далі ми з командою рекрутингу відфільтрували їх на такі, які спочатку додам, які ми питання задавали. Запитували, чому взагалі цікаво пройти стажування, щоб не було таких випадків, мама сказала, вчитель заставив, пообіцяв, що екзамен автоматом поставить. Дякуємо за відвертість, але це не наш варіант, для нас дуже важливо саме внутрішня мотивація на приходження стажування. І плюс дивилися на мечили направлення, які у нас є потреба, щоб додати стажера, і дивилися на ті направлення, куди хочуть наші стажери. Бо інколи виходить так, що є запрос від бізнесу, але, наприклад, на це направлення не отримуємо анкет від студентів. Далі, коли ми відібрали ці анкети, у нас їх лишилося 420. 420 студентів у нас перейшло на наступний етап. І наступний етап ми пропонували пройти в форматі самопрезентації в відеоформаті. Тобто наші студенти записували коротеньке відео до 10 хвилин, в якому ми просили розказати про себе, про свої якісь очікування та навички, які вони хотіли здобути під час стажування, плюс розповісти про якісь свої минулі здобутки, ну і описати коротенько, якщо мають свій кар'єрний план. Далі ми продивилися ці анкети, на це у нас пішло досить багато часу, близько 6 неділь команда із 5 рекрутерів переглядала детально ці відеоінтерв'ю, це було досить цікаво. Багато чого ми кожного разу після перегляду таких відеоінтерв'ю беремо для себе на наступне стажування. Після цього з майже 70 студентами ми організували інтерв'ю з менеджером. Інтерв'ю проходить в досить такій легкій формі. Менеджер розповідає детально про напрям, про функціональні обов'язки, які буде виконувати студент під час проходження стажування, і обговорюють те відеоінтерв'ю, яке надав нам студент. Таким чином, в цьому році до компанії доєдналося 22 стажери.
І для нас кожного разу дуже важливо, щоб ми не розгубили частину цих стажерів під час проходження практики. Тому що, от ви повертаєтесь тепер до того побоювання, ми боялися, що 6 місяців – це досить довга дистанція, і комусь стане нецікаво, хтось поміняє свої пріоритети, і, наприклад, залучили 22, але дійшло до кінця тільки 11. І тут не стався той він-він, да, який цікаво компанії отримати нового співробітника і поділитися досвідом. Ну і якби стажер отримав розчарування, бо не отримав того досвіду, який хотів. Але ми запровадили ряд активностей, які нам допомогли, і минулі роки доходило там 95-99% стажерів до кінця, і в цьому році 22 з 22 вони дійшли до кінця. А стажування ще в процесі, тобто ще не закінчилося в цьому році, але вже 7 студентів, ми точно знаємо, що залишиться, сім студентів залишаться разом з нами в компанії, будуть частиною команди «Київстар». Як у нас проходимо, як ми розуміємо, кого ми залишаємо, кого ми не залишаємо? Тут, звісно, і бажання самого студента залишитися на постійну роботу, і, звісно, наші можливості, чи є у нас на цей час вільна вакансія по тому чи іншому напрямку. Десь за півтора місяці до кінця стажування ми починаємо пропонувати менеджерів розглянути за наявності вакансії, розглянути того чи іншого стажера на відкриту вакансію. І самим стажерам говоримо про те, що проявляйте ініціативу, дивіться, відслідковуйте вакансії на сайті роботи, кому цікаво, welcome. І як же ми занурюємо наших студентів в бізнес? У нас, ми розуміємо, наскільки взагалі студенту важко перший раз долучитися до компанії, стати своїм серед своїх, а особливо в онлайн-режимі. Тому, коли перейшли 2 роки тому на онлайн-режим, ми посилили адаптацію. У нас кожним стажером закріплюється баді. Баді – це колега з великим досвідом, який знає внутрішню кухню компанії, який знає специфіку роботи в компанії і готовий в будь-який час надати допомогу, проконсультувати, направити і поділитися знаннями. У нас є баді, і у нас дуже важлива персона в Start Yourself, це куратор програми. До речі, це перший... Це випускник першої програми Start Yourself, і хто, як не вона, краще знає, що потрібно стажерам, коли йде, потрібно підсилити, коли йде, потрібно надати руку допомоги. І плюс вона відповідає у нас за великі HR-проекти в компанії. Тобто куратор програми також допомагає. Welcome тренінг ми збираємо в перші 2 неділі або коли виходив перші там 7 днів наших стажерів і на цілий день розповідаємо, запрошуємо SEO-1 співробітників, менеджерів, і вони розповідають про свої напрямки, про те, за що відповідають вони самі, за що відповідають їх департаменти в компанії, для того, щоб у стажерів була можливість з перших днів розуміти структуру компанії, розуміти напрямки і якісь ключові пріоритети компанії. Далі у нас є така досить цікава ініціатива «Кава з CEO». Ми запрошуємо стажерів поспілкуватися з нашим
президентом компанії. Як підготовчий етап, ми просимо сформулювати їх питання для президента, і далі вже під час живої дискусії Олександр відповідає на ці питання, і у студентів є можливість задати додаткові. Топ-3 питань – це порадьте, розкажіть про свій шлях та порадьте, як стати президентом компанії, порадьте якихось топ-3 книжок, які допоможуть це зробити, і, ну, і, звісно, якісь там факапчики, як ви з них вийшли. Це такий топ-3. Плюс… У нас є досить багато вебінарів за напрямками, це щоб ще більше поглибити і занурити студента в бізнес безпосередньо. Ми розповідаємо і про бікдату, у нас досить великий напрямок, розповідаємо про клієнтський досвід, дуже добре заходять студентам такі теми. І плюси, запрошуємо спікерів і ділимося досвідом, як побудувати власний бренд. Це також досить актуально для молоді. Разом проводимо свята, дні народження, досить часто збираються самі з цих приводів в офісі стажери і отримують приємні подарунки від компанії. Володимир говорив, що для них це також актуально. І от саме ці зустрічі спільноти, саме те, що вони знаходяться всі в одному ком'юніті, нам і допомагає не розгубити їх на протязі цього шляху 6 місяців і підтримувати в них мотивацію дійти до кінця і все-таки здобути те, за чим вони прийшли в компанію. І остання така точка – це наш випускний. Ми з кожним стажуванням кожного року проводимо тематичний випускний. Це такий досить великий івент з інтерактивностями, з онлайн-іграми, з вікторинами якимись цікаво. Навіть був у нас досвід проведення онлайн-квесту і отримали класні відгуки від стажерів. І плюс у всіх учасників, і ми запрошуємо на івент і студентів, і менеджерів, і організаторів, і навіть інколи запрошуємо виступаючих або тих, хто проводив вебінари для стажерів, запрошуємо сюди для того, щоб поділитися зворотнім зв'язком, для того, щоб розповісти, чи справдилися, чи не справдилися їхні очікування, ну і, звісно, дати якісь настанови та рекомендації на майбутнє один одному, ну і поділитися фідбеком. І ось такі відгуки ми отримуємо. Я думаю, ви не будете... Ми вже прочитали, саме так відгукуються стажери про 6 місяців, які вони провели разом з компанією, який класний досвід здобули, і наскільки, і в яких місцях їм це було цікаво. В принципі, на цьому в мене все. Я дуже надіюсь, що наш досвід і наші поради, вони будуть вам цікаві і вони якось вас надихнуть на те, щоб запровадити стажування і в ваших компаніях, якщо у вас ще цього немає. Тому дякую і надіюсь, що ще більше молоді в Україні зможе отримати досвід, зможе приєднатися до таких от стажувань і отримати досвід, перший досвід легко. Дякую, Євгенія. А є в когось питання? Є. Раз, два. А, вже вимкнули. Давайте, мене і так чутно. Давайте. Можливо, заднім рядам не чутно? Ми співпрацюємо зі StudPoint наступним чином. Ми і ділимося... Вони приймають, або ми ділимося інформацією на рівні, коли проводимо піар-компанії, і плюс, ну, залучаємо в ком'юніті в студентів.
Ні, ні, поки що цього не було. Так. Фінансово, звісно, дешевше, так, найняти молодого фахівця. Але ми дивимося не тільки на це. Для нас, ну, дуже важливо ділитися своїм досвідом, і щоб у молодих людей була можливість самореалізовуватися в такій великій компанії. Це дуже крутий старт, стартанути з такої великої компанії. Тоді і в менших компаніях студенти діляться, що їм легше працювати, плюс вони вже знають досить багато. Так, тут ще питання, будь ласка. Хто? Коли проходить цей процес уже закінчення стажування у стажера, чи є якийсь зріз знань, і чи тільки менеджер вирішує, чи він хоче його брати, чи не хоче на якихось своїх. Тут не тільки на відчуттях менеджера, так? Менеджер бачив цього студента на протязі 6 місяців, і він уже зарекомендував себе, він уже показав класні результати, і якщо є вільна вакансія, то йому вже не потрібно лишній раз його оцінювати, лишній раз проводити зріз знань. Він просто вже бере, можна сказати, готового спеціаліста. Тобто суб'єктивна оцінка, так? Ні, не суб'єктивна. Вона вивірена протягом 6 місяців. Чудово. Тут ще було питання? По черзі підемо. Ребятам, вашим сотрудникам, баді, да, которые курируют этих ребят, как вы их мотивируете, сталкиваетесь ли вы, не знаю, возможно, с сопротивлением, да, если да, то как вы их борете? И второй вопрос по стажерам. Привлекаете ли вы их к работе непосредственно, либо они только проходят обучение? Давайте я почну відповідати, якщо ви не проти, з останнього запитання. Для нас прям це ключовий момент, і ми на нього звертаємо увагу на самому початку, щоб у функції, куди ми запрошуємо студента, там якраз були оці реальні задачі. Тобто ми кличемо на певний функціонал. Спочатку менеджер складає функціональні обов'язки, а потім уже він нам подає заявку. Ми обов'язково у кожного запитуємо, а чим тебе буде займати? Є два спеціалісти, які дуже тісно з ним взаємодіють в ці 6 місяців. Це баді. Він відповідає більше за таку неформальну адаптацію. А ментор або менеджер, він уже якраз наставник, так? Він уже якраз допомагає виконувати або війти саме в цю роль, виконувати функціональні обов'язки. І ще ви запитали, чи немає супротиву. Ні, немає. Ми баді виділяємо наступним чином. Перед тим, як у нас з'являється, у нас бадінг, він працює як для стажерів, так і взагалі для всіх новачків компанії. І от коли вже у нас є фіналіст або фіналіст-стажер, ми приходимо до менеджера і говоримо, а хто із твоєї команди буде для цього новачка баді, підтримкою, да, таким неформальним дружбаном. Баді нам рекомендує декілька співробітників, або коли 1-2, і ми звертаємось, ми рекрутинг, звертаємось до баді і пропонуємо йому цю роль. У нас ця роль, вона така, вона не оплачується, але вона у нас досить на такому високому рівні, вона у нас почесна. Тому це класно, коли тебе запросили бути баді. Тобто як в школі, коли ви КВН репетируєте під 6 років, так? Чи по-іншому? Якщо зрівнювати з школою, це, напевно, як не вожатий, а староста. Дуже дякую. Це як староста. Це і важко, але це почесно. Чудово. Там ще є питання. Давайте по черзі будемо йти по рядах. А ви так.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я бачив вашу графіку, у вас там доволі цікава була воронка, багато джунів звертається. Скажіть, чи пропонуєте ви їм частково зайнятість, чи тільки повернути? У нас гібридний режим, що дає можливість студенту досить легко поєднувати роботу і навчання. Тобто ми не прив'язуємось, взагалі ми запрошуємо на повний день, але якщо у студента він стартонув, але через якийсь певний час він зрозумів, що йому це важко, йому складно це поєднувати, ми досить гнучкі в цих питаннях, і ми можемо з повного дня перейти на, наприклад, 4-годинний робочий день. Але їм дуже легко в цьому форматі, в гібридному форматі, віддалено, за можливості відвідувати офіс, їм досить легко поєднувати це. Чи до? То воно може тривати більше 6 місяців, або все одно На жаль, ми обмежені в часі, тобто все-таки нам і легше, і ми бачимо, що ефективніше, коли є оце ком'юніті, і вони всі разом. Так, чудо, а далі, дівчата? Але можна я ще доповню, що у нас є такі ситуації, коли один і той же студент, він приходить на декілька років підряд, він приходить до нас на стажування. І це, і, ну, як правило, це в різні напрями, але таке буває. Розумію, що не зможе, не має часу, там треба прийти нового навчання, на третє вже... Знаєте, може бути і так, зрозумів, що не знаю, немає часу, а може бути і наступним чином. Наприклад, він спробував себе в піарі, але зрозумів, що це трохи не те, що він собі уявляв. І наступного року він може піти, я не знаю, там в СММ, в копірайтинг і спробувати себе і ще в цьому напрямі. Ну це про те, що класно попробувати себе скрізь, а тоді вже визначитися, куди ти хочеш йти далі і в якому напрямі будувати кар'єру. Дякую, дуже хочу запитати. Так. Ви казали, що стажери, вони йдуть на певні вакансії. Що відбувається, якщо в кінці стажування у вас кількість фіналістів більша за кількість вакансій? У вас дійсно є класні стажери, які б ви хотіли взяти, але немає вакансій. Що ви робите? В таких випадках ми відштовхуємося від потреб бізнесу. Якщо нема вакансії, ми її не можемо створити наразі. І ми з такими студентами ми прощаємось. Але ми маємо їх на увазі, і вони відслідковують наші вакансії, тому вони можуть приєднатися трошечки пізніше. Може, якісь рекомендації, що даєте при цьому, так? Так, ми можемо надати рекомендації, це дуже легко, це дуже чудово, просто. Дякую. Далі. Так, дівчата, будь ласка. Будь ласка, що таке? Чи є якась хоча б поверхнева статистика, в яких напрямках більше у вас стажерів? Чи є якісь напрямки, департаменти чи відділи, які практично, скажімо, закриті для стажування і не потребують стажерів? Або з якоїсь... Ні, в нас такого немає. Кожного року це якісь інші департаменти, але буває таке, що із року в рік один і той же департамент подає заявку на те, щоб до них в команду приєднався стажер. Куди більше стажерів хочуть самі стажери приєднатись? Яких ми хочемо? Потреба в яких саме у вас? Я зрозуміла. Це такі швидко, напрямки, які швидко зростають. Це і IT, і діджитал, і технічна дирекція, і фінанси. Ну, плюс-мінус всі. Не можна якось виокремити. Так, тут ще на другому ряді, так. Ми не обмежуємося лише Києвом. Наші стажери, наприклад, можуть працювати з любої точки України. Наприклад, в цьому році у нас 5 стажерів працює віддалено в інших містах України. Але наставники в Києві, так. Зрозуміло. І так, останній ряд. В
регіональних, ні, в регіональних немає. Яким чином це відбувається? Наприклад, функція фінансів у нас знаходиться в Києві, але стажер ефективно і легко працює з Одеси. Просто може досить використання нового. Яким чином чи змінилася це ком'юніті, наслідки ком'юніті, коли вони віддали? Ви знаєте, ми вимірювали це, ми дивилися, це можна виміряти наступним чином, подивитися, скільки стажерів прийшло і скільки стажерів лишилося на кінці. І навпаки, я хочу сказати навпаки, що в офлайн у нас відпадало більше, ніж онлайн. За статистикою. То до вас тепло йшли, напевно, так? Будь ласка, там ще питання у вас. А ви поділюєтеся з стажерами, які ви прийняли, наприклад, з потенціальним хайлом? Ми кожному стажеру, який прийняв, від якого ми отримали анкету, ми надаємо всім зворотній зв'язок, що дякуємо тобі за участь, і ти можеш приєднатися, спробувати свої шанси наступного разу. І ми навіть даємо відгуки, додаємо відгуки від тих стажерів, у яких це вийшло. Там навіть був у нас один яскравий приклад, коли дівчина 2 роки поспіль пробувала свої шанси, але приєдналася тільки до стажування на 3-й рік. От про такі кейси розказуємо, і ділимося лінками, де можна відслідковувати новини про компанію, життя компанії, і де можна переглянути в будь-який момент наші вакансії. У нас досить багато вакансій, де ми готові брати або з мінімальним досвідом роботи. У вас прямо X-фактори, дивлюся. У вас 2, так, проходите далі, спробуйте. Є ще питання? Здається, всі, так? Дякуємо вам за змістовні відповіді. Друзі, у нас невеличка перерва на 15 хвилин. Я ще додам, будь ласка, приєднуйтесь до наших соціальних мереж, щоб залишатися в центрі подій від «Київстар» і ділитися отак от досвідом. Знаєте, у нас навіть не один, а 2 телеграм-канали. Да. У нас є один телеграм-канал Іванка, де ми якраз ділимося новинами про життя компанії, а другий канал, якраз те, про що говорив Володимир, у будь-кого є можливість задати питання про вакансії, про компанію взагалі, які їх цікавлять, і отримати відповідь. Якщо повернутися до Іванки безпосередньо, там, де ми публікуємо вакансії, ділимось новинами про компанію, ми вимірювали, поки що це до 10% тих резюме, які ми отримуємо. Да, вже багато. З кожним роком стає все більше. Дуже дякую. Чудово, дякуємо вам за виступ. Давайте ще раз підтримуємо.